Авто для військових. Кам'янське передало автомобіль нашим оборонцям, бійцям батальйону ТРО Кам'янського району. Бойову машину придбали за кошти працівників та керівництва міської ради. Позашляховик вже вирушив на передову. Він допоможе нашим захисникам під час виконання бойових завдань. Разом з автомобілем на фронт відправили смаколики від освітян міста. Кам'янське вже не вперше відправляє автівки на передову. Попередня машина від міста прослугувала 3 місяці. Позашляховик знищила ворожа артилерія за 10 хвилин до того, як на ній мали виїжджати на завдання бійці. Бажаю, щоб вона вам служила вірою і правдою по виконанні бойових завдань. Бажаю, щоб всі наші хлопці поверталися живими та неушкодженими, та перемоги нам. Велика подяка всім, хто долучився до збору цього автомобіля, і вам також. Велике дякуємо від нас, від нашого підрозділу, від цього нашого командування. Слава Україні! Героям слава!